Рекордні 439 балів від глядачів та перемога України на Євробаченні 2022 з відривом у 165 балів. Це подія, що не залишила байдужим увесь світ. Ось цей очікуваний і такий емоційний момент оголошення результатів. Thank you for supporting Ukraine. This victory is for every Ukrainian. Слава Україні! Вболівали за гурт «Калуш Оркестра», закарпатці та гості краю. І не тільки ті, що зараз проживають у регіоні, а й наші люди за кордоном. Дивились, звичайно, вболівали. Це подія, яку не можна було пропустити. Це надзвичайно. Ми дуже раді за Україну, дуже вболівали за це. Україна має на це, на перемогу. Вона... Це надзвичайна подія. На сьогодні це взагалі перемога усього світу, да? Усього цивілізованого світу, який на зараз разом для того, щоб перемогти Росію, нападника, який зараз дуже-дуже сильно нам дошкуляє. Пісня дуже сильна, і ми бачимо, що світ дійсно звернув увагу, і такими моментами ми дійсно привертаємо до себе увагу. Ця пісня навіть може зробити багато, чим там другі чи якісь бойові здобутки. Це на такому фронті треба воювати, треба піднімати людей, і люди будуть звертати. Тому що якщо сидіти, просто мовчки спостерігати, то нічого з того не вийде. Круто, звісно. І кліп з матеріал дуже круто, дуже понравилось. Заклик в кінці виступу «Зберегти Маріуполь та Азовсталь» запалив публіку Євробачення не менше, ніж сама пісня. І залишив слід у душі кожного українця. Адже попри можливість дискваліфікації, соліст гурту все ж це зробив. Пишається вчинком і сама героїня пісні – мама Олега Псюка Стефанія. Приємно здивована була тим, що мій Олег все ж таки сказав ті слова про Маріуполь і про Азовсталь, і зразу йому написала смс-ку, що він молодець, що він це сказав, і незалежно, чи його дискваліфікують, чи не дискваліфікують. Він зробив свою роботу, те, що він мав зробити для людей. Молодці, ми дуже раді, що в нас такі співаки. За Азовсталь взагалі дуже боляче, серце болить, і всі переймаються, і ми будемо надіятися на краще. Дуже підтримуємо те, що вони так висловилися, і це насправді дуже круто, тому що не дивлячись на якісь заборони, і вони все одно продовжили це говорити, і це, звичайно, дуже класно. Це був голос всіх нас. Це гордість, да. Добрий заклик пісня, і взагалі я рахую, що дійсно пісня і проголосували всі, і що дійсно пісня була на найвищому рівні. Думаю, що не мало би бути дискваліфікації, тому що дійсно, як вони сказали, би це гуманітарний заклик був. Він ж не сказав, що і там йти вперед, стріляти. Він сказав, спасіть, допоможіть всьому світу. Викликав, тобто звернути увагу на це все. Я думаю, що він це правильно зробив. І він просчитав ці всі кроки. Він ще це мій земляк. Я сам з Калуша так. Пісня «Стефанія» зачепила заживе і стала символом усіх українських матерів, що моляться за мир і за своїх синів, які боронять свою Україну. Для мене це дуже символічно. Я дуже рада, що у нас почали з'являтися такі пісні, не тільки про щось світове і таке просто гарні дівчата, але й щось зі смислом. Дуже відгукнулося. Для мене це про всіх мам. Дуже приємно було слухати. А от оцінювання українського журі обурило людей і викликало шквал негативних відгуків. Прекрасна помилка, на мій погляд, помилка щодо Польщі, да, щодо цього показника. Це надзвичайна помилка. Нам зараз допомагає увесь світ. Да, тому такі помилки, мені здається, не гарно робити. Але я думаю, що це повинно бути списано, тому що така обстановка зараз в Україні, що Україна не взагалі розуміє, що вона може зробити. Всі мають якось знати хоч щось про політичну, про гуманітарну ситуацію в країні. І не тільки ті, хто займається політикою, а й наші діячі інші. Ось. За Польщу можемо зрозуміти, чому так. Тому що насправді всі люди дуже вдячні і всі люди ставлять Польщі 12 балів. А от судді чомусь вирішили не віддячити так, як вдячні люди. Це можливість подякувати одне одному просто за події, за підтримку.
Залишилося здобути перемогу, аби відбудувати Україну і гідно прийняти Євробачення 2023.